Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знову приїхали до невеличкої ресторації з гарною територією та рекреаційною зоною Лісовичок. Як ви вже пам'ятаєте, ми тут були. Оці два дуби ми чистили, а там стояв за ними дуб, який ми повністю зрізали, і з нього вже зробили фігуру. І на сьогоднішній день у нас задача почистити ще декілька дубів, скільки встигнемо за сьогоднішній день. Оцю всю полосочку, оці і ось оцей дуб. Роботи нам на сьогоднішній день більш ніж достатньо. Ось і ви залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, радьте це відео своїм друзям та близьким, а ми полетіли. Так, ось у нас є проплешина від громобоїни. Ось громобоїна йде. Ось вона. Це все громобоїна. Це ударило молнією. Ось у нас іде проплешина. Але тут є один нюанс. Тут ось є стара згнивша гілка. І від неї ось дупло. І скоріше за все, це дупло, воно ось сюди виходить. Тобто тут всередині, між цим дуплом і цією проплешиною є пустота. Бо тут ще ось є маленька дірочка, і мені здається, що воно там вигнило.